Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Молодь Дніпра вражає. Збирають історії амбітних хлопців та дівчат, що наближають нашу перемогу. Про це нам сьогодні розповість Карен Гаджанян, заступник керівника молодіжного центру Дніпра. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, будь ласка, вам слово про цей проєкт. Що це за проєкт, ким він заснований, започаткований, хто його учасниками? Взагалі-то, враховуючи ситуацію, в якій ми опинилися сьогодні, що просто колосальна кількість молоді волонтерить, щось робить вдома, їздить на передову, допомагає хлопцям і дівчатам на передовій робити все, що можливо, щоб тільки здолати окупантів, то сьогодні ми прийшли до того, що ми хочемо якось визначити цю молодь, якось їх похвалити, про них розказати, щоб про них дізналося більше людей. І молодіжний центр Дніпра вирішив створити такий проєкт, як «Молодь Дніпра вражає», щоб розказати історії хлопців і дівчат, які наближають сьогодні перемогу. Це може бути будь-хто взагалі, людина, яка просто ходить і постійно робить сітки, або у нас є декілька прикладів, наприклад, айтішники, хлопці і дівчата, які сьогодні навіть взламують російські сайти, ну їм того мало, треба більше робити. Це місцеві, це дніпряни? Так, це виключно дніпряни, ми кажемо сьогодні про дніпрян, або релоковану молодь, яка сьогодні опинилась в Дніпрі. Тобто ми кажемо про тих, хто знаходиться у Дніпрі. Це може бути, хто, це у нас є хлопчик, який з перших днів війни евакуйовує тварин з передової. Тому що можна евакуйовувати людей, але якщо людина не хоче їхати, її ніхто силами не забере. А тварина не може прийняти рішення сама, тому що, на жаль, в неї немає такої можливості. І людина, і цей хлопчик, він постійно це робить. От скільки війна триває, він стільки евакуйовує з-під завалів, з передової тварин. Будь-то собачки, кішечки чи щось інше взагалі. Тому, взагалі, це може бути будь-хто. І ми зараз активно шукаємо, ми вже стартуємо, ми шукаємо молодь, яка подасться на цей проєкт. Ми для них підготували декілька гарних моментів, ми організуємо фотосесію для людини, щоб можна було її гарні світлини розповсюдити. Ми обов'язково хочемо знімати про них такі короткі сюжети, щоб розповідати про них в соцмережах. Ми хочемо записати якусь історію, інтерв'ю. Можливо, ми це передамо в якісь музеї, можливо, ми цю інформацію якось ще будемо розповсюджувати. Тобто ми готові до того, що ми готуємо цей проєкт для того, щоб він мав якесь майбутнє. Ми не хочемо, щоб ми зараз знайшли там 20-30 молодих людей і на тому закінчилось. Ми хочемо, щоб у проєкту було життя. Тому що навіть якщо завтра, сподіваюся, коли завтра буде перемога, то проєкт буде жити, тому що можна про молодь розповідати буде і надалі. Є безліч моментів, безліч буде історій, про які захочеться згадати. Навіть є історії, які не можна сьогодні розказувати, а вже завтра тільки можна буде розказати. Тому ось так от. Реєстрація стартувала на початку квітня, так? Скільки вже назбиралось учасників? Майже 20, але ми розуміємо, що от ми навіть прийшли на телеканал «Відкритий», хочемо вас попросити розказати всьому місту про цю ініціативу, про проєкт, щоб ви більше розказали, щоб більше людей долучилося. Тому що дуже багато таких у нас сором'язливих хлопчиків, дівчат, які не хочуть себе подавати, тому що вони думають, що їх звитяги, їх недостатньо. Тому ми зробили навіть в формі можливість подати не тільки себе, а подати можна і друга, сестру, брата, кого завгодно. Є декілька умов, це людина повинна бути у Дніпрі, обов'язково 14-35 років, бо ми, як молодіжний центр, ми працюємо з молоддю офіційно, згідно закону України, про молодь, а там 14-35. І все. Більше умов немає. Головне, щоб людина наближала перемогу. Це прям може бути будь-хто. Є, от, наприклад, у нас дівчинка, яка організувала табір для дітей загиблих героїв України. Це достойно для того, щоб бути представленим в категорії «Молодь Дніпра вражає». І взагалі ми сподіваємося, що такої молоді у нас багато. Ми знаємо, що у нас такої молоді багато. Ми сподіваємося, що багато хто подасться на проєкт і прийме в цьому участь. Вони подають анкету, так? Це в електронному вигляді. Потім вже якийсь відбір стартує. Як голосування проходить?
ніякого голосування немає. Угу. Ми цю функцію передаємо молодіжній раді Дніпра. Угу. Це консультативний дорадчий орган при міському голові, і вони беруть на себе відповідальність таку, щоб відібрати людей. Я ж кажу, критеріїв небагато, тому тут важко не попасти буде. Майже всі, хто подадуться, вони пройдуть. Але ми для себе вирішили, що щотижня ми будемо публікувати і розказувати історію одної людини. Тому скільки буде історій, скільки буде людей, стільки ми будемо тижнів розказувати. Тому я ж кажу, що проєкт не закінчиться через місяць. Ми хочемо, щоб він існував, тому що дуже багато різноманітних історій. Тому подаєтесь, дуже проста форма, треба відповісти на декілька питань. Взагалі просто звичайними словами описати, чим ви займаєтесь, як ви наближаєте перемогу. І потім просто ми після цього цю інформацію обробляємо. Якщо людину обрали, ми її запросимо на фотосесію, зробимо гарні світлини. Ми готуємо подаруночки на День молоді, хочемо на День молоді зібрати цю всю молодь, хто дойде в етапі до дня. Потім наступного року ще раз на День молоді зберемо. Але хочемо розказувати всім-всім про історію цих молодих людей, тому що ми пишаємося тим, що у Дніпрі є така молодь. З перших днів війни, наприклад, коли створювався координаційний штаб волонтерів Дніпра ще в парку «Ракет», коли туди все місто приїжджало, можна було, не важко було проаналізувати, що більшість – то молодь. Більшість, і причому це молодь, яка виховувалася в різних молодіжних організаціях, і вони не боялися на себе брати відповідальність. Тобто вони не виконували функцію робітника якого звичайно. Вони брали вже лідерські свої навички в руки і почали очолювати якісь напрями роботи. І от про таку молодь хочеться розказати. Ви говорите, вже 20, так, є учасників. Коли ми зможемо, дніпряни зможуть побачити історію перших учасників? Я думаю, що в нас зараз кінець квітня. Я думаю, що з 1, там, наприклад, травня ми почнемо щотижня розповідати про таких людей. Можна буде познайомитись, ми будемо просити різні молодіжні організації, спільноти розповсюджувати цю історію. Ми будемо розміщувати на сторінках молодіжного центру Дніпра. І також просити засоби масової інформації розказувати про таких людей. Може, ми будемо запрошувати також на відкритий, щоб у вас тут про кожну людину окремо розказати. Так, звісно, про їх вчинки. Тому варіантів дуже багато, але ось ми стартуємо. Бо ми хочемо, щоб ми розказали одразу про багато людей. Ми хочемо, тому що ми пишаємося тою молоддю. Де інформацію про вас знайти, як подавати цю заяву? Молодіжний центр Дніпра, якщо так вести, можна знайти в будь-якій соцмережі, від Інстаграму, Фейсбуку, Телеграму і до інших. Молодіжний центр Дніпра, на сторінках вже розміщена форма реєстрації. Кажу, що форма дуже проста. Не соромтесь, заповнюйте про себе, не соромтесь, заповнюйте про друзів. Навіть якщо ви знаєте, що людина не хоче, давайте все рівно розкажемо світу про таких людей, про такі вчинки, які вони роблять і чим вони наближають перемогу. Так, не обов'язково добро робити тихо, так, ми можемо поділитися цією історією, цією історією надихнеться інші дніпряни, 100%. Інша молодь, і вони візьмуть собі за приклад і також будуть робити так, добрі вчинки. Важливо про це все розказувати. Як от за вашими спостереженнями, як змінилась молодь, саме дніпровська молодь, під час повномасштабного вторгнення за роки війни? Багато взагалі хто каже, що молодь ця поїхала, типу нема студентів, нема молоді. Ми розуміємо, що зараз дистанційне навчання, тому може не в середмісті не видно такої кількості студентів, які ходять на навчання, але взагалі молодь змінилась кардинально. Тому ми взагалі бачимо, що українське взагалі суспільство воно змінилось 24 лютого зранку одразу. Але й молодь так само, тому що більше ініціатив, більше проявів якоїсь соціальної допомоги один одному. Ну, я за волонтерство взагалі мовчу, тому що у нас в будь-яких фондах, в будь-яких волонтерських організаціях базова кількість – це молодь. Це молодь, яка сьогодні займається тим, що вона наближає перемогу, будь-то допомагаючи мілітарі військовим, будь-то чи допомагаючи релокованим людям, переміщеним особам, чи взагалі будь-кому, навіть місцевим тим похилим, наприклад, людям, які залишились одні. Тобто у нас сьогодні працює в Дніпрі «Співдія-хаб Дніпро», який тримається на молодіжному центрі, на молодіжній спільноті. Сьогодні в Дніпрі працює дуже багато фондів, які очолила молодь.
яких команда працюємо. Тому молодь змінилась дуже сильно. Ми сьогодні розуміємо, і молодь розуміє, що майбутнє – це десь там, а сьогоднішнє – за молоддю, от прямо сьогодні. Тому іноді кажуть таку фразу, що молодь – це майбутнє України. Ні, це дуже помилковий вираз. Молодь – це сьогоднішнє України. Сьогодні дуже багато молодь робить для того, щоб Україна завтра була найкращою країною у світі. Ми вже є однією з найкращих, а завтра будемо ще краще. Як за вашими спостереженнями ви працюєте з молоддю, чи охоче переходять на українську? Адже ми знаємо, що наш регіон більш такий російськомовний був. Взагалі, з українською мовою у нас і до цього питань не було. Але сьогодні ми бачимо, звичайно, що дуже багато намагається перейти, або вже перейшло, але трішки важко. Але в нас в молодіжному центрі кожного четверга, приходьте, друзі, о 16:00 працює клуб української мови. Це розмовний клуб, в який ти просто приходиш і починаєш розмовляти. Це не важко, просто треба прийти і почати, якщо є проблеми з тим, щоб перейти на українську мову. Зараз ми працюємо дуже багато над різними молодіжними такими акціями з українізації, чи вивісок на вулиці, чи меню в ресторанах, чи спілкування, чи заходів, чи, я не знаю, перекладів фільмів. Дуже багато ми працюємо над тим, щоб все переходило на українську мову. І взагалі, раніше, якщо навіть засідання проходили не українською, то сьогодні вже все проходить українською, звичайне спілкування українською. Ми навіть дуже багато жартуємо, чи людина, коли в душі співає, вона теж співає українською. Тобто дуже багато всього, тому що треба переходити на українську, це молодь розуміє і намагається це зробити. У нас є декілька прикладів, коли викладачі в університетах дають завдання російською мовою, так, студенти їх не виконують. Тобто є такі маленькі протести. Так, тому що треба все робити українською, це всі розуміють. І розуміють, що українська мова – це є таким щитом перед російською агресією. Тому це дуже важливо. Тому переходить молодь. І, друзі, повторюю ще раз, якщо хтось ще не прийшов на українську мову, вітаємо в молодіжному центрі, у нас є розмовні клуби. Якщо не підійде розмовний клуб, ми самі з вами поговоримо і швиденько вас перейдемо на українську мову. Супер. Серед цих учасників, які історії вам запам'ятались от ще найбільше? Які там приклади були такі, щоб можна було озвучити? Взагалі треба розуміти, що історій безліч. Іноді людина просто малює картини і їх продає на аукціоні чи ще якось і заробляє кошти, тим самим допомагаючи військовим, тим самим наближаючи перемогу. Є звичайні хлопці і дівчата. От я пам'ятаю одного хлопця, який з перших днів війни він щось там придумав з звичайних батарейок робити павербанки. Він там їх сам паяв, знаходив якісь там плати, збирав їх, клеїв, то збирав. Воно, звичайно, виглядає не очень на вид, але воно функціонал свій виконує. І коли почалося це вимкнене світло, то це взагалі був дуже круто. У нас в координаційному штабі волонтерів Дніпра є цілий напрям, де хлопці виготовляють різноманітні такі штуки інноваційні для того, щоб допомагати хлопцям. Наприклад, універсальні такі душі, якими можна просто помитись. Це робить також молодь. Наприклад, це є обігрівач такий для їжі, але є ще пальники, знаєте, оці, які роблять з воску, зі свічок використаних, то і там так само в цих напрямах завжди працює молодь. У нас є дівчинка, яка в Дніпрі, яка дуже багато робить одягу стилізовану. Вона шукає вторсировину, наприклад, там якась джинсовка стара, розмальовує її, робить її модною, сучасною і також продає, і ці всі зароблені гроші витрачає на військових, на те, щоб допомогти нашим хлопцям. Взагалі просто, чи недостатньо, просто звичайного посту в соцмережах, де ти або збираєш на щось, або ще щось. Чого стоїть Ігор Лаченков, ми розуміємо, такий блогер, який є з Дніпра, і він дуже багато зробив для того, щоб наблизити перемогу. І ми їм також пишаємося. І таких молодих людей просто безліч. Поки на нього ніхто не подав заявку? Якщо чесно, ні. Але подавайте, друзі. Ну і ваш меседж до містян, до дніпрян, до молоді. Наголосіть, будь ласка, ще раз на тому, про що проєкт, як до нього долучитись.
Молодіжний центр Дніпра оголошує проєкт «Молодь Дніпра вражає». Це історії про молодь, яка наближає перемогу. Друзі, запрошую прийняти участь. Можна подати особисто себе, можна подати своїх друзів, знайомих, чи ту людину, яку вважаєте, що вона наближає перемогу. Подавайтеся. Анкета є розміщена на сторінках Молодіжного центру Дніпра в будь-яких соцмережах. Заходьте, реєструйтеся і подавайте. Також хочу наголосити на тому, що будь-яка історія, вона важлива. Не робіть висновки самі, дайте цей вибір зробити нам, тому що ви можете подумати, що вашого вчинку недостатньо, а ми будемо тільки таких вчинків і чекати. Тому подавайтесь будь-які вчинки, подавайте, розказуйте про все. Взагалі, Молодіжний центр Дніпра сьогодні робить безліч заходів. Ми скоро відкриваємо великий молодіжний медіапростір для того, щоб у молоді було більше можливостей познайомитись з медіаобладнанням, з медіаінфраструктурою. Тому запрошуємо взагалі молодь міста до молодіжного центру ознайомитись. У нас можна і волонтерити, у нас можна і пройти якусь підготовку про працевлаштування. У нас працює експерт з працевлаштування, можна допомогти працевлаштуватися молоді, яка не може знайти собі працю. Тому, друзі, приєднуйтесь. Взагалі ми робимо дуже велику кількість різних ініціатив, акцій, молодіжних проєктів, обмінів. Зараз у нас дівчата готують гарний обмін між Україною і Литвою. Можна буде поїхати в Литву. Ми подаємо безліч грантових. Хто хоче навчитися писати гранти, це також до молодіжного центру. І ці всі люди, які цим все займаються, вони, звичайно, в свою чергу наближають перемогу. У нас є 3 хлопці, які відкрили унікальний хостел в Дніпрі, повністю новий, самі виграли на то кошти грантові. Тому, друзі, хостел для кого? Хостел для переміщених осіб, але виключно, так, але виключно з дітьми. У них такий прикольний хостел, сучасний, з новими меблями, відремонтований. Тому взагалі молодь Дніпра, вона унікальна, і ми пишаємося нею, і хочемо, щоб ви всі подавалися, і ми про вас також розказали, хоча б Дніпру, а то бажано всьому світу. Так, ми залюбки почуємо історії усіх дніпрян, яка молоді, яка вражає, тут запросимо також в нашу студію. Нагадуємо, ми говорили сьогодні про соціальний проєкт молодіжного центру «Молодь Дніпра вражає». Долучайтесь. Гостем нашої студії був Карен Гаджанян, заступник керівника молодіжного центру Дніпра. Дякую, що запросили. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».